Спілкування кандидатів, щоправда, тільки телефоном. Петро Порошенко намагався зустрітися з Володимиром Зеленським. Для цього несподівано прийшов на політичне ток-шоу на одному з телеканалів. Президент запросив Зеленського на дебати в прямому ефірі і прямо зараз. Після цього той вийшов на телефонний зв'язок, відповів, що перебуває у Парижі, тож приїхати у студію не зможе. Але остаточно домовитися про дату та час майбутніх дебатів кандидатам так і не вдалося. Я сьогодні запросив вас на дебати. Якщо ви зараз знаходитесь за межами Києва, я це з розумінням сприймаю. І наголошую на тому, що сьогодні вашій команді була поставлена позиція, що в останню неділю, коли ще можна проводити дебати, вас на стадіон, який ви визначили, 14 числа, о 14-й годині запросили на дебати. Зустріч у вас, наскільки я розумію, завтра у вас буде час, у вас буде час повернутися до Києва. Вас чекають мільйони. Ну, слухайте, у вас погано. Ні, я не закінчив. Послухайте мене. А зараз закінчив я. 19-го числа на НСК Олімпійський. Крапка. Вас побачили. Крапка та крапка. Стадіон так стадіон, крапка та крапка.